У Луцьку на вулиці Ківерцівській притчі прострощив легковик. В салоні ВАЗа були чоловік з дружиною та 4-річною дитиною. Свідки розповідають, «Лада» та бус «Мерседес» їхали на зустріч один одному. За однією з версій, причіп від мікроавтобуса відчепився, як наслідок легковик в'їхав у нього. І водія, і пасажирів ВАЗа госпіталізували. Вони тільки 10 хвилин з дому виїхали. 10 жінку на роботу в'їз. І каже, ми зараз, каже, раз-два вернемося. І ми чекали вдома, але дзвонок тут. Не дзвонок, а до нас приїхали, да? Каже, там ваш Славік, каже, машина ударила прицеп. Водії, пасажир буса не постраждали. Достеменно, як трапилось зіткнення, вони не знають. Розминалися, все добре, ніяких проблем не було. Потім прицепа, нашого прицепу, ззаді не видно машини. Широка машина, його не видно. Розумієте, ми почули удари, все. За попередньою інформацією, 37-річний водій «Жигулів» отримав травму голови та шиї, зламав ногу. Його дружина у стані шоку. Дитину направили у лікарню на обстеження.